Рівненські депутати фракції «Солідарність» стали донорами крові. Спеціально до Міжнародного дня здоров'я, який відзначають 7 квітня, міські та обласні обранці здали по 400 мл червоної рідини. Чекав вже цього дня, да, я давно десь підготовлював себе, да, тому що я знаю, що є носієм рідкісної крові. Дуже часто бачу, що коли з'являються оголошення про необхідності донора саме з такою кров'ю, потім звертаюся, телефоную по цих номерах, зазвичай вони є неправильні і це є якісь там жарти чи ще щось. Завжди мене це відштовхувало від цього кроку. Сьогодні нашою командою було прийнято такий правильний крок – здати кров, і я надіюся, що це справді буде наслідуєм і для інших. Заслужений здачею крові вихідний брати не буде, каже голова Рівненської обласної адміністрації та ініціатор акції Олексій Муляренко. Адже багато роботи, ще й київська делегація чекає на нього. Знаю, що дають відгули, але буду працювати, звісно. Є нам що робити. Якраз у нас є гості київські, то нам з ними треба багато що пропрацювати по всій області. А сьогодні ми здаємо кров не задля того, щоб отримати відгула, а задля того, щоб в першу чергу допомогти тим, кому ця кров необхідна. Ну а по-друге, відповідно, привернути до цього увагу, щоб популяризувати здачу крові, тому що, як кажуть медики, саме навесні та влітку кількість тих людей, які здають кров, зменшується, тому вони навіть запрошують до здачі крові. Майже 20 літрів крові здав депутат Рівнеради Андрій Кузьмич. Він став почесним донором, адже робив це більше 40 разів. Розповідає, що нічого складного немає, а робити добру справу завжди приємно. Адже донори – це від латинського віддавати, донорство – це дійсно благородна і важлива справа, тому що чим ми можемо допомогти? Для онкохворих діток наша фракція у повному складі, ті, що могли здавати кров, повністю всю кров здали для онкохворих діток. Голова фракції «Солідарність» в Рівнераді Богдан Гапяк теж не вперше здає кров. І щасливий, що вона може допомогти дітям. Адже його кров відправлять у відділення для онкохворих. Я кров здавав не вперше, але було те настільки давно, що я вже навіть не пам'ятаю. Тому для це відчуття були свіжі, ніби як перші. Абсолютно все нормально. Я, чесно кажучи, йшов настроєний здавати кров, тому абсолютно нормально все відбулося, без всяких там больових і всяких інших моментів. І дістав задоволення від того, бо я коли підготував анкету, лікарі запитувалися, куди я хочу здати кров. Я сказав, що я хочу, щоб ця кров пішла в дитяче онкологічне відділення. Тому, скажімо, я знаю, що я роблю і для чого я це роблю. На сьогодні Рівненська область потребує донорів. І кожного дня на станції переливання моніторять, яка група потрібна в той чи інший день, розповідає головний лікар Ліна Михальчук. Сьогодні, значить, ми працювали з донорами, які просто до нас прийшли. Прийшло багато дуже в перший раз. І навіть з керівництва області є донори з рідкісною групою крові, які вже пообіцяли, що можна в майбутньому їм телефонувати, якщо буде потреба в їхній крові. Тобто з цих перших разових донорів ми вже, спілкуючись, підбираємо донорів постійних на майбутнє, які здорові, які не мають ніякої патології, які нормально переносять здачу. Для того, аби пройти цю процедуру, потрібно готуватися. Перед тим не їсти, не вживати спиртного та не курити. Крім того, пройти медичне опитування, аби виявити наявність хвороб чи інфекцій. Тому депутати ретельно готувалися до здачі крові, яку приурочили до Міжнародного дня здоров'я. Зоряна Жильчук, Дмитро Спідченко. У ритмі подій.